весь час переконували, що ми є одне ціле. Одне. Але я не міг зрозуміти. Ну все ж таке ж однакове і на одній мові можемо спілкуватись на російську. Я все думав, щось таке пояснити, щоб це було, щоб зрозуміло було, щоб собі, самому собі було зрозуміло, але раптом якось йшов біля магазину «Рошен», а цих магазинів, ви знаєте, захлініща на Україні. Чимало. Чимало, так, чимало. І я зрозумів, як пояснити своїм російським друзям, чим ми відрізняємось. І от у мене, я дуже благодарю Ігоря Білого, у которого завтра, кстати, буде концерт в Заваркіні, за те, що він прийшов сюди з гітарою, це замечательно, він мене вручив. От наш гость із Москви, давайте поаплодируємо йому. Замечательно. Які мені кровожадні. І я заспіваю пісню на російській мові, бо вона називається «Ответ» або «Об'яснення русскому другу». От. Так, щоб він поняв. Да. Я не міг на рідній мові, бо не вибачаюся, я формати нарушаю, але це ж формат. Дорогая Россия, братки, да простит вас Боже. Вы такие крутые, такие, но и мы здесь тоже. Все похоже, жилье, белье, интернет и твиттер. Но у вас президент, ой-ё, а у нас кондитер. И когда у нас дождь идет, у вас тоже мокнут. Если кто у вас идиот, у нас тоже чокнут. Но ваш поедет на съезд, вон, ваш на съезд, но в Питер. Ведь у вас президент шпион, а у нас кондитер. Мы уходили в одну страну, но не слишком твердо. Мы не то чтобы за войну, мы не любим в морду. Нам бы быть бы одной из стран, вам бы взять Юпитер. Потому что у вас пахан, а у нас кондитер. Мы глядим с двух сторон в окно, там одно и то же. И одно нам на вкус вино, но у нас моложе. Плюс у нашего, вашего взгляд стекло, а наш слезы вытер. Ведь у вас президент, ведь у вас президент, ведь у вас президент, а у нас кондитер.